Це сумка. Сумка. І всередині сумки лежать речі. Вам треба здогадатись, які речі лежать у сумці. Перша річ. Я її бачу, але ви її не бачите. Я даватиму підказки. Добре? Перша підказка. Ця річ маленька, не велика, маленька, кругла, круглої форми, а колір жовтий. Не такий жовтий, а скоріше світло-жовтий, салатово-жовтий. Якщо ви не здогадалися, ось ще одна підказка. Ця річ використовується для спорту. Вже знаєте, що це? Маленька, круглої форми, жовтого кольору і використовується, щоб грати у спорт. Що це? Якщо ви вже знаєте, що це, пишіть у коментарі, бо зараз я покажу, що це за річ. Через 1, 2, 3. Та-дам! Це тенісний м'яч круглої форми, маленький, жовтий, використовується для гри у теніс. До речі, я Ганна, я дипломована викладачка мов, і на цьому каналі вивчаємо українську мову. Приєднуйтесь, рухаємося до наступного предмету, наступної речі. Ця річ не маленька, але легка. Її легко підняти. Це важка річ. Її важко підняти. А це легка річ. Легко підняти. І ця річ має такий звук. Зараз ви послухаєте звук, який можна зробити цією річчю. Вона зроблена з тканини. Це тканина. Ця річ з тканини. Що це? Остання підказка. Ця річ знаходиться у ванній кімнаті, у душовій кімнаті. Отже, це велика річ, але її легко підняти, вона легка за вагою, зроблена з тканини і знаходиться у ванній кімнаті. Напишіть коментар, якщо знаєте, що це, а я покажу зараз цей предмет через 1, 2, 3. Це рушник. Рушник. Як ваші успіхи? Ви знали це слово? Добре, ми йдемо далі. Третя річ. Ця річ невелика, розміром з долоню, більша, ніж тенісний м'яч. Цей предмет зроблений з пластмаси, з пластику, і він має ручку. Але не така ручка, а така ручка. Це ручка. Це потрібна, практична річ. Ми використовуємо її кожен день. Ця річ має ворсинки або зубці, на них залишається волосся. Якщо ви ще не знаєте, не страшно. Ось ще одна підказка. Ця річ не потрібна лисим людям. Людям без волосся, які не мають волосся. Зараз я повідомлю, що це. Напишіть у коментарі, якщо здогадалися. 1, 2, 3. Це розчіска.
коли розчісуєшся, тут лишається волосся, проте зараз його немає тут. І ще одна річ, четверта. Вона невелика, як розчіска, зроблена з пластмаси, з пластику, та там може бути скло. Скло, як у вікні, пластмаса та скло, і складається з двох круглих частин. Знаєте, що це? Якщо здогадались, напишіть коментар. А якщо ні, ось ще одна підказка. Ця річ використовується тими, у кого поганий зір. Ви вже знаєте, що це? Якщо погано бачиш, це необхідна річ. Здогадалися? Напишіть коментар. Це останній предмет, остання річ сьогодні. І я зараз покажу, що це через 1, 2, 3. Окуляри. Окуляри, у кого поганий зір, щоб краще бачити. Пластмаса, скло, дві круглі частини. Добре, ви розгадали всі предмети. Скільки балів ви заробили? Один предмет, одна річ, 1 бал. Скільки балів? Максимум 4 бали. Скільки балів заробили ви? В будь-якому випадку, молодці! Дякую за увагу. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Та до зустрічі у наступний раз.